Користувачі заборгували підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» 82 мільйони гривень. З них 26 мільйонів – борг за цьогорічний сезон. Зараз на комунальному підприємстві заборгованість по заробітній платі, для погашення якої та на сплату за електроенергію необхідно 32 мільйони. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, підприємство несе збитки через діючі тарифи на теплову енергію. Тариф на сьогодні на 30% убиточний. Тариф на сьогодні на 30% збитковий. Востаннє структуру тарифу передивляв з 2013 році. Рішення по тарифу прийматиме НКРКП, в якому від позавчора немає кворуму. Коли він з'явиться, я навіть не знаю. На добір цих грошей це в рік 127 мільйонів, а це і зарплати, і енергоносії, і ремонти. Щодо готовності до старту сезону, говорить. Нам за останні три роки передали 115 кілометрів теплотрас. Це теплові води, теплотраси над будинками, які свого часу обслуговувалися ЖЕКами, ОСББ, бюджетними установами, а також покинуті теплотраси. Це все треба ремонтувати. Критичних у нас штук 5-6. Решта все в поточному режимі. Облтеплоенерго глобально готова до опалювального сезону. І якщо буде наказ, ми запустимось. Виділення грошей з міського бюджету дозволить підприємству виплатити працівникам заборгованість по заробітній платі, каже Микола Логвінов. Зокрема, 9 жовтня після 2 годин обговорень члени бюджетної комісії одноголосно проголосували за це рішення. Щоб виділити гроші, необхідно їх забрати з об'єктів, які не реалізуватимуть найближчим часом, говорить миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич. Звідки саме їх перенаправлятимуть, невідомо. Я думаю, що ми зараз це питання все ж таки вирішимо. Всі розпорядники знайдуть у себе якісь моменти, звідки гроші можна взяти. Потроху грошей – там мільйон, там 300 тисяч, там 200, там 3 мільйони. Думаю, що ми знайдемо суму. Я не впевнений, що ця сума буде сьогодні і що сума буде повна. Думаю, що протягом місяця ми знайдемо половину від 32 мільйонів, а в подальшому будемо дивитись впродовж року, шукати ці гроші. Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ», телефоном говорить, після гідравлічних випробувань тривають роботи на 2 об'єктах. На Садовій, де замінюють 28 метрів комунікацій, закінчать в суботу, 12 жовтня. На проспекті Богоявленському планують закінчити в понеділок, 14-го. Де залишилися розриття, це не означає, що там є дефект. Просто-напросто не виконали роботи по замощенню. Є техніка, є люди, є резерв по трубах, по паливу. Тобто у разі виникнення аварійних якихось ситуацій ми готові на них реагувати. Ми сподіваємось своєчасно почати опалювальний сезон, коли буде видано рішення виконкому про початок опалювального сезону по місту. Питання щодо виділення 32 мільйонів з міського бюджету для «Миколаївоблтеплоенерго» розглядатимуть на сесії міської ради. Опалювальний сезон у нас розпочинається згідно нормативних температур, коли середньодобова температура протягом 3 днів не перевищує 8 градусів. Але наразі очікуємо потепління, тому вважаємо, що опалювальний сезон розпочнеться протягом найближчих тижнів. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.